За траєкторією цього борту сьогодні слідкувала вся країна. Після десятків зрадоперемог у медіа і соцмережах спецлітак з українцями та громадянами інших держав, яких евакуювали з китайського Уханю, прибув в Україну. Серед пасажирів і наші земляки. Заручниками епідемії стали учасники криворізького танцювального колективу «Фешн-Па». Нам вдалося вийти з ними на зв'язок телефоном. Всі ваші колеги зараз повертаються додому у повному складі? Ні, ніяких не пустили. Із-за температури. Скільки вас вилетіло саме з нашого фешн-па криворіжців? 17. Нікому під час польоту не було температури або інших якихось симптомів? Вас перевіряли взагалі? Так, перевірили нас тут, в самоліті теж. То ні у кого не було ні симптомів, нічого, все нормально. Після дозаправки в Борисполі літак нарешті приземлився в Харкові. Далі поїхали на Полтавщину до Нових Санжар. Там, за планом, вони мають провести 2 тижні на обсервації в закритому медцентрі Нацгвардії. Тим часом ситуація довкола повернення наших співвітчизників перетворилася на справжню істерію. Днями масові протести пройшли на Львівщині. У це складно повірити, та на в'їзді до санаторію Медобори, що неподалік Тернополя, аби відігнати евакуйованих з Китаю, мешканці провели молебень. У Нових Санжарах пішли далі. Аби не допустити розміщення людей з Китаю, з минулої ночі блокують дороги до населеного пункту. Вдень заїхала важка техніка. Не обійшлося без сутичок з силовиками. А на головній диванній платформі у Фейсбук розгорілися вірусні пристрасті. Їдьте в свій Китай. Нащо було туди їхати? Навіщо ви їх приперли до нас? Найшли крайню Полтавщину. Нащо вони в Україні потрібні? Хай сидять в Китаї. Давайте ще радіоактивні відходи звеземо. Із конструктивних аргументів дивним здається вибір непристосованих локацій для розміщення людей та засекречені перемовини уряду з представниками на місцях. Лише сьогодні в офісі президента запевнили, медичний центр для обсервації буде повністю ізольований, а бактеріологічної небезпеки немає. Проте вірять у це не всі. Щоправда, від пересічних криворіжців здебільшого слова підтримки на адресу співвітчизників. Я рад за них, що не повертаюся. Вони ж не при чому тут люди. Танцівниці, я знаю особисто деяких з цих дівчаток, і тому дуже чекаємо. Ніколи не потрібно втрачати людський облік. Іспит на єдність і людські якості українці сьогодні провалили. Такий невтішний діагноз ставить не лише відомий лікар Комаровський. Думаю, день 20.02.2020 увійде в історію. Небачена соборність, небачена єдність. Грип, управця, кору, туберкульозу, сифілісу, коклюшу і т.д. і т.п. не боїмося. Наших абсолютно здорових співвітчизників, яких доля привела там, де з понад мільярд чоловік захворіло 75 тисяч, готові спалити під крики про те, що Україна єдина. Ми втрачаємо людське обличчя. Якщо не розуміти, що своїх громадян треба забирати з місця епідемії, що треба людям забезпечити карантин, це означає, ми не солідарні. Ми втратили людські почуття добра, співчуття і поваги. Експерти кажуть, причин такої різкої реакції декілька. Чи не найголовніша – провалена урядом країни кампанія комунікації з населенням. Безумовно, уряд мав комунікувати більш ефективно, мав пояснити, що евакуюють українців, які не заражені, які пройшли трирівневий ступінь діагностики, в яких немає жодних симптомів хвороби. Це досить погана історія. Більше того, в Україні від звичайного грипу щорічно помирає більше людей в Україні, аніж за весь період спалаху епідемії в Китаї померли від коронавірусу. Тобто, друзі, це абсолютно неспівставні цифри. Українці надто легко піддаються маніпуляціям. Так коментує ситуацію психолог Даниїл Токмаков. Зараз масове маніпулювання сознанням людей – це, ну, скажімо, найкращий інструмент, який використовується повсеместно. І от то, що зараз відбувається, це виключно відвод глаз від чого-то за счет більш слабких людей духом. Поэтому я в этом вижу просто какую-то провокацию и искусственное нагнетание. Змучені далекою дорогою, емоційно виснажені пасажири борту з Уханю до самого вечора поневірялися дорогами країни та нарешті дісталися місця призначення. Не доїхали, но там такі происшествия, зараз газовими балончиками там запшикували там
все кричат «здохните». Ну, это просто ужас какой-то творится. Там, говорит, слава богу, что, говорит, Нацгвардия была. Их зараз же забрали с этого автобуса? Они сейчас находятся уже непосредственно уже, ну, на территории, которой где они будут реабилитацию, у них куда-то ждать они будут. Ну, как бы они уже приехали. Що небезпечніше – коронавірус Made in China чи національна інфекція нетерпимості? Новий день дасть нові приводи для роздумів. Олена Павловець, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Вадим Діденко. Цей день.